У цей день, 4 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Пронін Вадим Олександрович. Солдат Святковський Михайло Вікторович. У 2018 році молодший сержант Пасичнюк Максим Вікторович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!